Україна сама обиратиме альянси для себе та своє майбутнє. Очевидно, у Європейському Союзі, очевидно, у НАТО. Це цитата з виступу президента до Дня Конституції. І про головні меседжі промови, яку вже назвали, дехто назвав історичною, поговоримо з Давидом Арахамією, головою фракції «Слуга народу» у Верховній Раді. Пане Арахамію, вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Отже, на День Конституції президент виступив у парламенті з промовою. В ній представив 5 пунктів української доктрини. Це філософія нашої перемоги, глобальність української безпеки, політика героїв, політика справедливості і трансформація за 10 років. Чи можливо, на ваш погляд, одночасно рухатися у всіх 5 заданих напрямках, чи котрийсь все ж буде важливіше за інші? Я думаю, що можливо, тому що це паралельні напрямки. З точки зору справедливості, ви знаєте, що наше суспільство само дуже-дуже миттєво реагує на будь-які прояви несправедливості. І це стосується як політики внутрішньої, так і ситуації зовнішньої. І ми вже довели про те, що українці взагалі до несправедливості дуже нестерпно відносяться. Щодо політики героїв, то тут в нас, як то кажуть, немає ніякого жодного виходу, бо більше мільйона людей зараз захищають нашу країну на фронті. Вони всі будуть повертатись, вони вже повертаються. Це наші герої. Ми маємо їх шанувати. Маємо правильно, як держава, робити ветеранську політику, втілювати її в життя і відноситись відповідним чином, і навчати головне молодь і всіх інших правильно поводитись з нашими героями. Що стосується безпосередньо трансформації країни, то це теж дуже важливо людям, які в першу чергу зараз боронять нашу державу. Вони хочуть повертатись до нової країни, і ми маємо відбудовувати цю нову країну. А для цього ми маємо дійти до згоди і взагалі проговорити. Президент про це казав в своєму зверненні, про те, що ми маємо обговорювати, якою має бути Україна через 10 років, наприклад, як ми до цього будемо йти, яким чином ми дійдемо, і має бути згода як на рівні влади на всіх рівнях, так і на рівні громади, так на рівні суспільства. І це дуже важливий зараз діалог, який ми розпочинаємо, і будемо проводити цей діалог на всіх відповідних рівнях, в тому числі з нашими партнерами в Європі. Цьогоріч ми маємо відкрити діалог щодо повноправного членства України в ЄС. Також у майбутньому для нас важливо стати частиною НАТО. А загалом, якою має стати Україна після війни? І що вже тепер робиться для трансформації? Ну, ви знаєте, що парламент за цей 1,5 роки війни нам дійсно внутрі це не так бачать, як бачать за кордоном. Я зараз знаходжусь в Брюсселі. У мене були дуже багато зустрічей з єврокомісарами, з європарламентарями. І вони всі дуже схвально відносяться до того, що ми приймаємо, як швидко працює зараз державна машина. Вони взагалі не очікували, що буде нормально працювати державна машина. А враховуючи кількість законодавчих ініціатив, яких ми вже прийняли, які розробляємо, ми намагаємося синхронізувати наше бачення з європейськими колегами, тому що ми розуміємо, що нам треба як можна швидше йти до вступу в Європу, коли нам буде вже врешті-решт, ми сподіваємося, що це станеться наприкінці цього року, все ж таки буде обіцяно конкретний шлях до Європейського Союзу, що ми не будемо втрачати час і будемо гармонізувати. Дуже-дуже багато роботи, треба буде гармонізувати фактично тисячі законодавчих актів та інших нормативних документів. Ми вже треба навчати дуже важлива річ. Якщо нас коли нас приймуть до Європейського Союзу, нам треба буде відправити на роботу в Брюссель більше 1000 людей, які мають вже розумітись, як це працює, для того, щоб ми там нормально виглядали. А це ви розумієте, це теж така неабияка. Це складне завдання, і це працювати на рівні як освітнього сектору, так і на рівні обміну досвідом, що ми, в принципі, зараз і плануємо, і проєктуємо. А не гадати, чого очікувати від Росії, а бути готовим до будь-якого зла, щоб будь-яке зло в Росії було завжди впевнене, що воно програє Україні. Це цитата з виступу президента. Наскільки цей намір України розділяє і підтримує світ? І взагалі, кого ми маємо, якби, схилити на свій бік для втілення української формули миру? Дивіться, зараз все більше і більше людей. Спочатку досить скептично, окрім наших близьких союзників, всі інші досить скептично відносились до мирного плану Зеленського, бо казали, що ми не віримо, що це взагалі можливо, перемогти Росію, таке інше. А зараз ми майже не зустрічаємося на міжнародному рівні, не зустрічаємо жодної супротиву стосовно цього плану, бо вони розуміють, ти
чесно кажучи, оцей останній бунт Пригожина, так званий, да, він дуже допоміг, тому що дуже багато іноземців почали вірити про те, що Росії влада не така вже непохитна, як вона, як їм казалося до цього, да, і вони вже розуміють, що є перспективи щодо цього. Ну і, звичайно, всіх надихає, як б'ються на фронті наші воїни. Вони завжди перевищують очікування, в тому числі і розрахунки, які наукові, науково-військові вони роблять своїм натівськими спеціалістами. Завжди наші хлопці перемагають і перевищують ті очікування, які закладені в математичних моделях. І от, власне, українці, які зараз виборюють незалежність і саме існування України, це наші герої. Політика героїв, у чому вона полягатиме? Як мають змінитися закони, суспільство, щоб ветерани якби справді почувалися героями, які потрібні країні? Це важка робота, бо багато людей, бо буде багато бачень, багато різних оцінок, яким чином рухатись правильно. Ну, точно треба, щоб ветеранська політика була така провідною політикою. Я вважаю, що ми зараз вже працюємо над законодавчою ініціативою, що має бути пріоритетно право ветеранам займати, наприклад, державницькі всі позиції. Тому що якщо людина боронила власноруч свободу своєї держави, то вона має пріоритетне першочергове право займати певні посади в державі. Це перше. По-друге, це бізнесова складова, підприємці, підтримка бізнесу. Бо маю є декілька гарних ініціатив, які направлені на те, що будуть так звані бізнеси, які можуть володіти тільки ветерани. Наприклад, як в Америці нам показували, що поліцейські магазини, які продають всю цю екіпування для і обладнання для поліції, мають володіти, можуть тільки поліцейські на пенсії. Ніхто інший не може взагалі отримати ліцензію на такий вид бізнесу. У нас теж є декілька вже ініціатив і ідей напрацювань стосовно того, що, наприклад, стрілецькі тіри, магазини зброї там і таке інше, те, що пов'язано з обороною, також може бути ексклюзивно надано, щоб хоча б один з партнерів та засновників такого бізнесу був ветераном. І такі інші ініціативи, як ці, мають бути, їх має бути багато, щоб коли ветеран прийшов, він має різноманітний вибір. Піти працювати на державу далі, чи піти відкрити власну справу, чи піти працювати до когось, але на гідних для цього умовах. Дуже багато роботи, дуже багато напрямків, де має працювати. Я думаю, що тут ну всі налаштовані, всі партії, всі, ну, у нас немає політики стосовно цього приводу, всі хочуть допомагати нашим хлопцям по поверненню. Ну і буквально хвилина залишається, і от пролунала ще в промові конкретна мета для ВВП України – трильйон доларів США і відповідний рівень життя, життя для українців. І конкретний термін – 10 років. І певною мірою рецепт – ідея про те, що зменшити роль держави в економіці, зменшити податки після війни. А чи можливий такий стрибок? І що для цього потрібно? Для цього, в першу чергу, потрібно так зване rule of law, тобто, щоб було правосуддя в країні, працювало нормально, судову реформу треба вже завершувати для того, щоб кожен громадянин України міг нормально захистити свої права. До цього потрібно залучення багатьох інвестицій за кордоном. Над цим ми вже дуже активно працюємо. Ми вже освітлювали заход в Лондоні. Дуже багато зацікавленості інвесторів є. Всі чекають тільки одного, яким чином знизити питання безпеки. Вже є напрацювання навіть по страхуванню військових ризиків. І є, як то кажуть, добровольці-інвестори, які іноземці, які хочуть будувати і вже будують заводи в Україні навіть під час війни, але ми розраховуємо на те, що це цих підприємців будуть не сотні, не тисячі, а десятки тисяч. І для цього треба створити належні умови, коли закінчиться війна. Пане Арахамія, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Це Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», був у нас в ефірі. Дякую вам.